Ну, як я до цього ставлюся? Я трошки по-іншому ставлюся, ну, не так, скажімо так, фатально, тому що це абсолютно прогнозовані речі, і це треба було сліпцем, щоб не бачити, що, власне, це відбувається, і це і заплановано було. Мені важливо сказати ось таке. На превеликий жаль, це те, що мене найбільше гнітить. Просто в нас украли слово «мир». Тобто, взагалі, тему миру, тему закінчення війни вони забрали собі і в такий спосіб поставили дуже незручне або таке шахматове становище всю ту проукраїнську так звану якусь частину суспільства, яка тепер буде виглядати як кровожерлива частина, яка не хоче Не тільки миру. це, Остапе, забрали, я хотів би зауважити, вони ще забрали гасло «Слава Україні», яким вони завершують будь-яку маячню, яку вони несуть, вони завершують вигуком «Слава Україні», всі ясно річ, що вони можуть відмовити, сказати «Героям слава», але вони говорять те, що є зрадою України. І вони закінчують «Слава Україні». І хочеться взяти і пописку так зарядити, так конкретно, масно, і Тому сказати що «Сядь, посидь, уже відпочинь, не відкривай рота». Ну, от реально. девальвовані всі ці речі, вони ними присвоєні. І, власне, я про це і намагаюся сказати. І тепер в дуже невигідному становищі вся проукраїнська частина, яка буде кровожерливою, буде начебто вимагати війни і буде звинувачена в тому, що ось ми от якось розумієте, шукаємо порозуміння, а от є от якісь тут ненормальні, які вічно будуть гавкати і казати, що їм, розумієш, подавай нові смерті, подавай нові обстріли і подавай безконечний конфлікт і так далі, і так далі. Тому, от, власне, на цій підміні понять грає Росія і я мушу сказати, що цей план капітуляції він вже фактично для мене війшов в відкриту фазу. І тут уже треба нам боротися, я б сказав, ті проукраїнській краще частині, якщо так можна узагальнювати, боротися за повернення теми миру на власне українських засадах. Тому що все те, що подається там із Сівохою, і ви це прекрасно розумієте, це говорено, переговорено, це абсолютно кальковане з російської риторики, тому що, власне, з першого дня тобто російсько-української війни, саме з їхніх уст Соловйов, Скобєєва і Путін і так далі, лунали всі ті самі речі. Внутрішній конфлікт – раз, братовбивча війна – два, громадянська війна – три. І все під це завжди підтягувалося. Тому, коли ви будете дивитися на це протистояння, завжди вилізе купа людей, які є також по той бік громадянами України, і тоді всі сплеснуть руками, скажуть, ну так, дійсно, це внутрішній конфлікт. Це пастка, з якої треба виходити лише через ігнорацію повну, ну якщо це була державна влада, через повну ігнорацію оцієї суб'єктності ОРДЛО, до чого, власне, Путін і прихилив спочатку в Нормандії, тепер і в Омані. По факту, фактично, я бачу програну ситуацію. І це не є якесь посипання голови попелом, чи якесь, знаєте, заламування рук і таке сіяння такого, знаєте, трагізму і мінору. По факту, вони обрали свій план по побудові повністю проросійської України як остаточну свою мету. І їм тут допомагає не лише яловість, скажімо так, якихось міжнародних наших так званих колег, які вже теж будуть спостерігати за цим приміренням, вже будуть до нього схиляти, не розуміючи, що це, власне, підміна понять, або розуміючи. А тут якраз включається той внутрішній чинник, я на нього не можу ніяк заплющити очі. Я би хотів думати, що в нас дійсно є просто російська агресія, сильне українське суспільство і тупа продажна українська влада, яка просто стала на бік ворога. Мені б така конфігурація насправді була б навіть вигідною, тому що ну чітко все зрозуміло. На превеликий жаль, тут все трошки складніше. То просто останнє, що я скажу, бо я бачу, що треба так більш рівномірно розподіляти свої думки. Ну, от, власне, з цим внутрішнім, з цим запитом на мир на путінських засадах, це в Україні є, з цим внутрішнім треба працювати, і ми, власне, тут програли. Якщо є ще. Остапе, справа в тому, що з цим не працювали від самого початку війни. Це Ну, теж треба так. зауважити і Я про сказати, що це хотів щось це не сказати. з'явилося з обранням Зеленського, це стало наслідком, в Так, ми принципі. прогавили цей момент, коли, умовно кажучи, всі були зосереджені на зовнішньому фронті і зрозуміли, що ну, він був найбільш гарячий, зрозуміло. І ми прогавили внутрішній фронт. Тому що Я і тепер розуміємо. б тут зауважив просто пару речей, насправді. Це мантра, яку нам повторювали до обрання Зеленського, якщо щось не так, то Путін нападе. І це велика проблема, тому що треба було сказати, Тобто ще раніше. Путін
є де-факто 20 лютого там 14-го року, коли де-факто був анексований початок анексії Криму, а пізніше це окупація східних областей. Льонь, що ти, тут у всіх, щоб ти знав, у всіх списані вже аркуші. Тобто тут всі вже хочуть щось долучитися, знаєш, і це вже той я момент. Я хочу сказати, але всього не встигаєш. Тут хвиля, яку я от реально я кажу, що я бачу хвилю, яка вже підтискає. Якщо цього не побачить чинна поки що влада, то буде не найкращий сценарій. Про це теж треба говорити. Але до цього призвело так само і нівелювання або нехтування реалій, і треба було робити радикальніші кроки, на мою думку. На мою думку, і треба було називати речі своїми іменами і не говорити, що Путін нападе, тому що Путін напав уже давно. Ми вже 6 років в стані Путін напав. Лякати Путіним – це все одно, що Путін ще раз нападе, відгризе тобі ще одну ногу, яка, можливо, в тебе лишилася, або Путін нападе і відгризе тобі голову, яка, можливо, лишилася. Але нам постійно говорили, треба згуртуватися, зараз РНБО або будь-хто, там штаб може говорити, от на кордонах України 90 тисяч російських військових, це культивативно відбувається протягом 6 років. Вони ж нікуди не розчиняться в один момент. Треба розуміти, що ця загроза завжди є. Просто щось треба робити всередині країни, правильно? Ти правильно зауважуєш. Тут пару речей ще я собі виписав, що в лексиці цієї поки що чинної влади є поняття таке внутрішній конфлікт. Те, що про Сівоху ми трошки згодом, це ж його лексика, що це внутрішній конфлікт. Це навіть не його, це їхня спільна. Треба тут вже... Він її принаймні вербалізує, тому що президент говорить, поки що чинний президент говорить про конфлікт на сході України. Він не говорить війна з Росією. Тобто, а те, що він говорить в промові, там, де є хвилина мовчання, там, де є визнання те, що відбулися обстріли, є українські загиблі військові, він говорить про конфлікт на сході України. На 6-му році війни він говорить про конфлікт на сході України. І після цього я не знаю, що, як підійти до не лоха 42-річного.